громадському транспорті без грошей. Скоро це стане реальністю, адже на заміну ось такій готівковій формі оплати прийде електронний квиток. Гроші на картці, картка для розрахунку. Така форма оплати дозволить відмовитись від готівки в громадському транспорті. По факту, ви заходите, прикладаєте картку до спеціального пристрою-валідатора, який списує гроші з картки. Процес простий і зручний. Електронний квиток значно спростить систему оплати. На цьому наголошують і самі водії громадського транспорту. Адже зараз вони виконують функції касира і водія одночасно. Само собою, що краще би було електронні квитки, тому що водій би виконував свою роботу, а не ще декілька вакансій. Касира і кондуктора з посвідченнями, дітьми. Ініціювали введення електронного квитка мери 11 міст України. Поки законопроект ще не вступив в силу, окремі міста намагаються впроваджувати електронний квиток кожен за своєю схемою. Те, що специфічно, спробували зробити це у Тернополі. Ця новація анонсувала ще у 2013 році і стосувалася лише тролейбусів. Дуже активно веде мову про е-квиток і Львів. З того ж таки 2013 року тема постійно на слуху. Львів'яни уже створили сайт «Е-квиток», який присвятили громадському транспорту та обґрунтуванню доцільності такого квитка. Одним із модераторів впровадження електронного квитка виступає Дніпро. Там планують запроводити електронний квиток протягом 2017-2019 років. Можу продемонструвати образець так званого електронного білета та карточка гаражанина. Вона виглядить таким образом, в ній є магнітна відповідна полоса, ну, правда, номер 001 – це у мене карточка. Є магнітний чіп і, в принципі, це електронний носитель, при помощи которого можна оплачувати не тільки проїзд в общественном транспорті, но також і различные всякі сервіси. Поэтому, в принципі, це такий універсальний документ. Такий маленький промовистий приклад, що в Батумі після введення електронного квитка надходження від транспортних послуг до міського бюджету збільшилося на 60%. Це ще раз показник того, що у нас надзвичайно високий відсоток перебуває як і транспортних перевезень, так і інших логістичних послуг в тіні. Електронний квиток – не лише зручність, це і прозорість. А от ситуація в Ужгороді поки що неоднозначна. В міськраді кажуть, досі не зрозуміло, скільки коштів потрібно та як буде впроваджуватись е-квиток. Не називають поки що і конкретних термінів. Знають тільки одне – запровадження електронного квитка потягне за собою подорожчання вартості проїзду. Єдиний обласний центр в Україні, де немає комунального транспортного підприємства. От. І зараз треба подивитися, якщо ми придбаємо всю інфраструктуру, валідатори, картки, нам їх треба встановити на приватний транспорт. Як це узгоджується з діючим законодавством, як це треба повернути кошти. В першому наближенні ситуація виглядає так, що це потягне за собою здорожчання вартості проїзду. Одна із важливих переваг електронного квитка – чітка статистика транспортних потоків. Як зазначили у Мінінфраструктури, введення такого квитка допоможе збільшити доходи від проїзду, зменшити кількість зайців і фальшивих посвідчень у громадському транспорті. Як все буде на практиці, українці зможуть переконатись вже найближчим часом.